Народну республіку проголосили і в Донецьку. Сепаратисти звернулися до Путіна з проханням увести війська і провести референдум. Також спробували захопити державну телекомпанію. Як Донецьк переживає бунт сепаратистів, дізнаємося від Сергія Стеценка. Він з нами на живому зв'язку. Сергію, що зараз там відбувається і які настрої в місті? Доброго вечора, Віта. Зараз у Донецьку ситуація більш-менш заспокоїлася. Принаймні, немає ніяких побоїщ. Ми не чуємо якихось вистрілів. Тобто, в принципі, місто повернулося до свого життя. Єдина гаряча точка – це біля обласної держадміністрації, де, власне, мітингувальники залишаються там. Там майорить прапор Російської Федерації. Люди там сказали нам, що залишаються на всю ніч, вони палять багаття і очікують можливого штурму силовиками. Їх там зараз досить багато, і наша знімальна група відзняла досить небагато відео. Щойно ми дістали камеру, до нас відразу підбігло з десяток людей, більшість у масках. Вони наказали нам вимкнути камеру, якщо ми це не зробимо, пригрозили її розбити. Після чого вони сфотографували наші обличчя, записали номери автомобіля, на якому ми були, і сказали більше ніколи не з'являтися біля обладміністрації. Зауважу, що за усім цим слідкували поряд біля нас, буквально в кількох метрах, було близько трьох працівників міліції, і вони жодним чином не реагували на те, що відбувається. Прошу подивитися, як це було. Ребята, спокійно уходимо, да. Треба їх фотографувати. 40 хвилин потім покажуть. Я спорчу тебе камеру. Ребята, положили камеру туди і валіть. І надвечір з'явилася інформація від губернатора Донецької області. Він називає дії мітингарів переворотом. Тарута, зокрема, зауважує, що усе це спрямовано на розкол країни. Ну і тепер до подій, які були тут зранку. Отож, мітингувальники вже встигли створити Донецьку Народну Республіку і попросили допомоги у Російської Федерації та безпосередньо у президента Володимира Путіна. За усім цим слідкували самого ранку моя колега Олена Флоренська, і прошу подивитися її матеріал. З георгіївськими стрічками, російськими триколорами та прапорами ненаявної Донецької республіки до обласної адміністрації прийшли кілька сотень проросійських мітингувальників. Всередині захопленої будівлі наразі перебуває майже сотня осіб. Вони в сусідній залі. Відучора в приміщенні відімкнене світло. Працівники адміністрації на роботу сьогодні не вийшли, адже за ніч центральний вхід сепаратисти забарикадували шинами та колючим дротом. Подекуди укріплення сягають 2 метрів заввишки. На дроті розтягнули банер з вимогами притягнути до відповідальності нинішню владу. Для можливої оборони від правоохоронців на Майдані біля ОДА активісти частково розібрали бруківку та склали її біля себе невеличкими кубками. Організатори штурму зі своїх трибун, які вони обладнали з перевернутих до гори столів, закликають людей приводити сюди всіх своїх знайомих. Всім потрібно тут зібратися к 12 годинам. Достаємо і всім дзвонимо. Вже близько 1 години сепаратисти оголошують про створення так званої незалежної Донецької республіки та входження до складу Російської Федерації. Областной совет Донецкой области провозглашает создание суверенного государства Донецкая Народная Республика. У той же час озброєні сепаратисти під'їхали на 5 автівках до будівлі державної телекомпанії та намагалися її захопити. З автоматів Калашникова відкрили вогонь по будівлі. Проте біля входу їх зустріли правоохоронці також у повній бойовій готовності. Тож план не спрацював і сепаратисти поїхали звідси. Покинули приміщення і працівники каналу. В початку 12-го під'їхала група автомобілів з людьми в медицинських масках, вооружені автоматами, пістолетами і в тому числі гранатами. Вийшли із машин і произвели кілька вистрілів. Ну, я так полагаю, спочатку в воздух. Обстріляли телецентр, тобто стіни. І є інформація про те, що стріляли непосредственно по чоловіку, бойцу спецподразділення. Але він прятався за колоною, і тому йому вдалося збіжати. Додамо ще, в облозі наразі і обласне управління СБУ. Його захопили о 3:30 ранку. Вхід до відомства також забарикадували дошками та колючим дротом. Якісь вимоги загарбники Служби безпеки України не висувають. Прокуратура вже почала своє розслідування і завела карне провадження за статтею «Масові безлади».
Ну і як щойно стало відомо, прокурор Донецької області заявив про те, що вже встановлені люди, які організували масові акції протесту у Донецьку та захопили обласну адміністрацію. Зараз вирішується питання щодо їхнього затримання. Дії мітингувальників розслідуються за статтею про захоплення державної влади. Прокурор області, зокрема, зауважив, цитую, будь-які рішення, ухвалені самопроголошеними депутатами Народної ради, не є законними. Такі рішення є лише спробами дестабілізувати ситуацію в регіоні, а також створити штучне протистояння між людьми. Наразі це вся інформація студія. Ми продовжуємо слідкувати за подіями і сподіваємося, що все буде добре. Так, Сергію, дякую. Бережи себе. Це був Сергій Стеценко, який відстежує перебіг подій у Донецьку.